6 червня відбудеться продовження засідання сесії міської ради. Принаймні, повідомлення про скликання сесії з'явилося на сайті Мукачівської міської ради. Те, що на сесії планують розглянути ряд важливих питань. Зокрема, рішення про надання дозволу на розроблення детального плану на території села Павшино. Вулиця Аеропортна для проєктування та будівництва об'єктів військової інфраструктури та оборони. Яким буде дано старт виділення 50 гектарів землі для розбудови військового містечка, нової військової бригади. Зміни до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки, яким буде надано дозвіл на ремонт 10 вулиць в мікрорайоні Паланок. Тільки після цього голова планує розпочати нову сесію для того, щоб проголосувати питання з фінансування підтримки військових, продовження ремонту доріг, оздоровлення дітей та інші важливі рішення для розвитку Мукачівської громади та перемоги України. Про що нам каже той факт, що міський голова скликає сесію? По-перше, і найголовніше, це про те, що мерії байдуже до думки та до проблем жителів громади, так само, як і байдуже на думку тих, хто відстоює інтереси людей. І саме на депутатів, які змушені діяти в ультимативному порядку. Адже довгий час вони цілком законним та конструктивними методами намагалися спонукати голову до діалогу та до скасування захмарних тарифів. Коли стало зрозуміло, що депутатів та інтереси місцевих жителів просто ігнорують, міські обранці, а саме 18 депутатів від 5 фракцій, були змушені відмовитись брати участь у сесії, допоки мерія не почне думати про населення і рахуватися із думкою депутатів, які відстоюють інтереси виборців. Депутати вкотре наголошують, вони хочуть приймати участь у житті громади, ухвалювати важливі рішення, покращувати благоустрій. Але їх роботі відверто перешкоджають, адже не дають висловлювати думку чи її ігнорують. У суперечці народжується істина. Цілком логічний і давній вислів. Та жодних суперечок та діалогів у міській раді не полюбляють. Це яскраво прослідковується на прикладах, коли тих, хто відмовляється робити, як йому веліли, просто відразу звільняють. Це і директорка Мукачівської ЗОШ номер 13 Наталія Жабко, і резонансне дворазове звільнення директора загальноосвітньої школи номер 13 Степана Шинка, звільнення лікаря-нейрохірурга Степана Пасербовича та багато інших прикладів. Кого можуть – звільняють, кого можуть – купляють посадами, а інших виставляють на білборди. До депутатів інакодумців так само особливе відношення, їх навіть на сесію свого часу запускала охорона нардепа. Щоправда, через особистий контроль. Кого хочу – запускаю, кого не хочу – ні. На вході тільки не вистачало б, ще би, аби охоронці ставили питання. А ви проголосуєте за рішення, які пропонує міський голова? Чи, сподіваюсь, ви не будете задавати зайвих питань під час сесії? До речі, особиста охорона фінансується і досі з бюджету громади, а саме з кишень містян. Розпорядження голови про те, що відбудеться сесія, ще ніколи не було настільки детально розписаним. Громадськості буквально за кілька днів до сесії дали порядок денний і наголосили на тому, які важливі питання планують розглянути. Схоже, що саме цей текст стане наступною рекламною кампанією чи новим бордом та черговою маніпуляцією. Мовляв, депутати не хочуть голосувати за виділення земель військовим, ремонти чи інші нагальні питання. Гра продовжується. Щоправда, це гра у одні ворота та з одним гравцем. Адже, ймовірно, міський голова не розуміє, що своєю впертою поведінкою та ігноруванням місцевих жителів та депутатів результат гри буде невтішний абсолютно для всіх. Адже й досі жителі платять за непідсильними та незаконними тарифами. Депутати і досі не можуть приймати важливих для громади рішення, а голова втрачає свій авторитет. Віримо, що жителі Мукачівської громади свідомі і розуміють, що депутати не ігнорують нагальних питань, не ігнорують прохань від містян. Вони тримають чітку позицію і висловлюють думки усіх, хто давно хоче побороти свавілля і не дати клану і далі збагачувати свої статки та поповнювати кишені за рахунок жителів громади. Адже якщо певні посадовці настільки чесні та відкриті перед народом, виникає логічне питання. Для чого сидіти на посаді, де ти отримуєш зарплатню не більшу, ніж у власного охоронця? Прикриватись, що працюють задля розвитку громади, не варто. Адже всі бачать, що розвиток гальмується. Про покращення життя людей мова не йде. А амбіції та власне «я» вийшли на перший план.